Що у світі наймиліше, в українців дедалі рідше. Звичайний сон став проблемою для мільйонів людей. Одні не сплять, бо хроплять, інші не сплять, бо не можуть це слухати. У Всесвітній день сну Тетяна Коваленко розкаже, як десятки тисяч українців мають де спати, з ким, але не знають як. Стекла тряслися, стіни отак ходуном ходили. Директор типографії Михайло Могильов розповідає і показує, як він дає хропака. Отак я сплю, воно мені зовсім не заважає. Що вона є, що її нема. Дружина, каже, не сахається. Навпаки, вона дуже задоволена, то що я їй не заважаю спати. Не боюсь, тому що, знаєте, це як сон про сафарі. Повертаєшся і тут одразу тобі слоники сняться. Через спокійний глибокий сон у масці коханий Сергій аж схуд на 30 кілограмів. Пан Могильов саме в процесі. Поки не похудають за 100 кілограм, до того моменту обсуждати тему, чи зняти сіпап, чи не зняти, ми не можемо. У таких масках поринають у сни 10 тисяч українців. У медичних колах переказують, цілих 10 років аж до смерти перший президент Росії Борис Єльцин спав із підключеним у розетку горлом. Людина хронічно не спить 3, 5, 7 років. Вона знаходиться в поверхневих фазах сну. Відпочинок починається з 3-4 фази. У таких храпунів, апнойщиків нема глибоких фаз сну. Хронічно, роками. Тобто вони роками не відпочивають. Невиспані водії. За статистикою, вони їдуть у кожній четвертій автівці. Заборонити сонькам не сідати за кермо не може ніхто. Утім, причина майже чверті ДТП, скоєних на дорогах України, банальна. Заснув. Заснув за кермом і вчасно проснувся і затормозив. А так мог би скоїти ДТП. Тепер інженер Анатолій у лабораторії сну під'єднаний до десятка давачів. Його вкладає спати не дружина, а медсестра. Щоб встановити причину хропіння і постійної сонливості, дані про організм під час сну передають дроти. Усе фільмує відеокамера зі стелі. Лікар фіксує 400 зупинок дихання по 40 секунд кожна. Загалом сплячий не дихав майже 5 годин. Так спить третина населення України після 50 років. Хропіння дружина не чує вже? Сплю як малиш. Черговий пацієнт до лікаря-соняра у Всесвітній день сну. Така спеціалізована лабораторія в Україні лише одна. Для прикладу, в Німеччині їх 800, в Америці 1200. Там такі обов'язкові полісомнографії персоналу, якому задрімати на роботі бодай на мить – зась. Подейкують, що й один із секретів спортсменів-чемпіонів – нічна маска. Замість адреналіну від хвилювань – кисневе дихання напередодні змагань. Це не просто сон, це допінг. Тетяна Коваленко, Валерій Ситюк, ТСН 1.